Які фарби, пензлики та інші матеріали можна використовувати початківцю? Я би розділила художні матеріали на три категорії. Категорія перша – це матеріали для дітей і дозвілля. Категорія друга – це матеріали для навчання. І третя – матеріали для професійних досвідчених майстрів. Як це не дивно, найлегше відсортувати ці товари за місцем продажу. Матеріали для дітей і для організації дозвілля продаються в канцелярських магазинах або в великих магазинах для творчості. А от ті товари і матеріали, які цікаві вам, продаються в магазинах спеціальних для художників. Для навчання вам підходять товари, які знаходяться в низькому і середньому ціновому діапазоні. Краще в середньому. Чому так? Річ у тім, що дорогі суперякісні матеріали, вони піднімають якість процесу або якість результату роботи для досвідченого майстра. Ця різниця в якості настільки маленька, що немає сенсу витрачати великі гроші на суперякісні матеріали в той момент, коли ви тільки опановуєте базові техніки роботи з матеріалом. Конкретні рекомендації для олійного живопису окремо і окремо для акварельного живопису є у мене в відео підбірках уроки малювання і підбірці олійний живопис.